Привіт, шановне товариство! Комікси – це дивовижно. Ентузіастів, що цікавляться цією культурою, більше. Як і людей, що вкладають свій час та зусилля у локалізацію цього напрямку мистецтва українською. Перлини світового доробку з'являються на прилавках наших книгарень та гік-крамничок. А разом із тим, наші автори створюють власні історії, черпаючи натхнення у нашій з вами культурі. І у всьому цьому слід розбиратися. Саме тому Play.ua започатковує щомісячний дайджест коміксів. У ньому ми розповідатимемо вам про свіжі новинки нашої комікс-індустрії та анонси. Не будемо зволікати. Поїхали! Балакучого бевзня багато не буває, і тому буквально наприкінці квітня у продаж надійшов графічний роман «Дедпул проти Таноса» від створеного місяць тому видавництва «Мальопус». Це не стільки історія протистояння двох персонажів, як байка про пошук їхньої спільної коханої – смерті. Звісно ж, перемішана роздумами про вічне з дивними висновками Дедпула. Не обійдеться й без бійки цих двох. Та майте на увазі, що це буде мінорна гілка оповіді і займе вона буквально дещицю часу. Та на цьому історії про Таноса від видавництва «Мальопус» не закінчуються. Цього ж таки місяця на прилавки потрапив комікс «Рукавиця нескінченності», що і став основою для останніх двох частин кіноепопеї «Месників». Що ще тут скажеш? Автори цієї історії – Джим Старлін та Джордж Перес. Та майте на увазі, що розбіжності з кіноепопеєю вам не уникнути. Отут від видавництва «Вовкулака» має вийти перший випуск українського коміксу «Двері Агари», що написаний та намальований Настею Бестровою. Поки рано розповідати про історію, але за описами це пригоди дівчини-варвара, що мандрує іншими світами через портали. Залишається хіба побажати успіхів автору та рушити до найближчої крамнички коміксів у день виходу. Під час Games Gathering Ярослав Мішенов, директор видавництва «Вовкулака», натякнув нам на майбутній крутий анонс без жодних уточнень. І наші серця забилися з подвійною інтенсивністю. Аж ось він відбувся, і ним став перший том колекційного видання «Ліги видатних джентльменів», який слід очікувати восени цього року. Захвату немає меж, адже про цю класичну історію за авторством Алана Мура знає чимало любителів коміксів. Бодай за рахунок невдалої екранізації. Відмінна історія доповнюється яскравими ілюстраціями Кевіна Оніла, створюючи бомбезне поєднання. Передзамовити його можна уже зараз. Як бонус, ви отримаєте лімітований сингл Гелбоя «Зерно руйнування». Цю історію ви вже могли прочитати у нещодавньому першому томі колекційного видання про цього пекельного парубка. Проте, чим не спосіб поповнити свою колекцію? Не кажучи вже про те, що «Лігу видатних джентльменів» і без того варто придбати для ознайомлення. Цього ж таки місяця відкрилася можливість передзамовлення першої книги серії «Чорний молот» – історії про групу супергероїв, яким внаслідок збігу обставин довелося видати себе за сім'ю та розпочати нове життя на віддаленій фермі, приховуючи свої здібності. Це нетипова історія, що неспішно розкриває кожного з персонажів, відкриваючи їхні шафи та почергово дістаючи приховані там скелети. Автор твору – Джеф Лемір, якого ви можете знати за роботу над старим Логаном. Видавництво «Леополь» у квітні потішило фанатів Оноре де Бальзака графічною адаптацією його твору «Батько Горіо». Цей твір – відмінна нагода зануритися у Париж 19 століття та поглянути на нього з семи різних сторін. Ця адаптація вийде у рамках серії «Графічна література» та створена внаслідок плідної співпраці нашого видавництва «Леополь» з французьким «Edition Delcour». Цього місяця видавництво Fireclaw повідомило, що 5 червня вийде перший том «Месників» із підзаголовком «Останній загін». Це не комікс Origin, а розповідь про зіткнення команди супергероїв з гігантськими небожителями, де не обійшлося й без підступних дій Локі. Окрім іншого, це ще й відмінна змога глянути на оновленого примарного гонщика та жінку Галка, що не представлені у кіновсесвіті. Цей комікс за авторством Джейсон Аарона проілюстрований Едом МакГіннесом та Пако Медіною. Ви могли чути про автора завдяки його вмінню вдало перезапускати відомих персонажів. Так, у 2011-му він оновив Росомаху, за рік не менш добре впорався з Тором та навіть створив його жіночу версію.
Месники «Останній загін» видаватимуться у м'якому плетені формату 27 на 16 сантиметрів і міститимуть 144 сторінки захоплюючого чтива. У квітні на прилавках з'явився комікс «Оріджін Керол Денверс», яку ви можете знати за псевдонімом «Капітан Марвел». Видавництво «Фаєрклоу» вибрало, мабуть, найбільш вдалу історію, що познайомить вас з актуальною історією коміксового героя. Однак не слід думати, що життя «Капітана Марвел» – те ж саме, що нам показав березневий фільм. 6 червня на прилавках з'явиться продовження історії про балакучого вбивцю Дедпула, що обзавелася під заголовком «Кінець терору». Та якщо ви знаєте цього засранця, то в житті не повірите, що кінець і правда настане, і будете абсолютно праві. Ця історія запропонує вам скочити на 80 років уперед, в 2099 рік. Видавництво «Мольфар» у квітні потішило фанатів коміксів стартом передзамовлень на другий том пригод лінивого пухкелика Гарфілда. Цього разу йому доведеться зустрітися з пухнастими супергероями, навідавшись на далеку планету Доркон. Цього ж місяця обіцяли і видати, але на момент написання тексту цього ще не сталося. Уже зовсім скоро видавництво «Мольфар» має видати першу книгу з історіями про героя, що знаходиться на межі добра та зла – Спауна. Хтось пам'ятає його за чудовим мультсеріалом з дитинства, а хтось знайомий безпосередньо з оригіналом. Однаково і для тих це видання – чудовий вибір. Видавництво UA Comics у квітні здивувало анонсом українського коміксу «Безіменні» за авторством Дмитра Гука, який також виступив і художником. Саме у мальовці і ховається найцікавіше, бо вона у твору вельми незвична. Така собі графіка у середньовічних мотивах, предметом натхнення для якої слугували, мабуть, гравюри тих часів. Виглядає принадно і викликає бажання познайомитися з нею ближче. Проте поки нічого не відомо про історію твору. Також ці хлопці анонсували моторошну українську комікс-адаптацію шекспірівського «Гамлета», яка також вирізняється своїм графічним стилем. Над цим твором працював митець Макс Сір, і уже за попередніми зображеннями можна сказати, що твір викликатиме дрижаки. Колектив видавництва UA Comics точно вирішив налякати читачів. Цього місяця до крамниць надійшов перший том моторошних пригод Сабріни, що куди напруженіший за серіал, який зовсім нещодавно зібрав чимало позитивних відгуків. Автор відмінного сценарію та не менш чудового малюнку – Роберто Агіре Сакаса. У квітні анонсували з можливістю оформити передзамовлення українського коміксу «Пангея. Сезон полювання». За описом, на нас чекає історія українського вченого Микити, що отримав суперздібності та відправився за кордон, щоб дослідити їх. Та не все так просто, як здавалося на перший погляд. І за ним вирушили лиходії. Це твір за авторством Евана Вольфа, який намалювали Анастасія Афоніна та Єгор Ягудін. Перший номер можна передзамовити уже зараз, проте поки невідомо, коли саме він з'явиться на прилавках. Крім української «Пангеї», видавництво «Північні вогні» також повідомило, що працює над перекладом уже у чомусь класичної історії протистояння росомахи та зеленого злюки Галка. Ця оповідка уже була екранізована у форматі мультфільму. Проте ми усе ж радимо вам дочекатися коміксу і познайомитися з історією через нього. Автор історії Деймон Лінделов, що більше відомий своїми сценарними роботами в кіноіндустрії, як от серіал «Загублені». Твір австралійського художника-коміксиста Шона Тау «Прибуття» вперше добереться до України з повною локалізацією, яка йому, мабуть, і не потрібна. У творі немає жодних реплік, уся історія передається читачу візуальними інструментами, і це прекрасно. Ця книга розповість вам про історію батька, що вимушений відправитися в еміграцію, та без слів висловить усі його хвилювання, що пов'язані з цим. «Пхеньян. Подорож до Північної Кореї» – це чорно-біла оповідь про два місяці життя автора, канадського художника анімації, під час свого перебування у Північній Кореї. Історія Деліля – шок представника першого світу, який вперше стикається із авторитарним, тоталітарним суспільством.
Коли перше враження – строгий, урочистий фасад, культ особистості колишнього лідера Кім Ір Сен і його сина Кім Чен Іра та новини про щоденні перемоги північно-корейського народу по всіх можливих фронтах. Це анонс коміксу «Пхеньян. Подорож до Північної Кореї» і поки немає локалізованих матеріалів. На реліз слід очікувати у грудні 2019-го від видавництва «Видавництво». Фаетон – це історія про далеке майбутнє, де людство отримало змогу швидко подорожувати Всесвітом, підкорюючи нові незвідані планети. У цих декораціях перед нами розгортається історія Нітона, що намагається розкрити таємницю Фантома та зрозуміти, хто вбив його товаришів і куди зник його найкращий друг. Другу частину цієї захоплюючої історії від українки Марії Ланцути слід очікувати цього року. Під старт прокату кінокартини видавництво «Рідна мова» розіслала крамничкам коміксів довгоочікуваного «Шазама». Від коміксу не слід очікувати того ж, що ви побачили у фільмі, адже екранізація помітно розходиться з оригінальною оповідкою. Проте історія від Джефа Джонса у поєднанні з малюнками Гері Френка варті витраченого на них часу. До того, «Шазам», як порівняно нещодавно повністю перезавантажений герой, це відмінний вибір для любителів переглянути усе актуальне чтиво, прив'язане до конкретного персонажа. Якщо ви коли-небудь хотіли поринути з головою у казковий світ, що змальований у телтейлівському «Wolf Among Us», то видавництво «Рідна мова» надає вам прекрасну можливість це зробити. На прилавках з'явилася перша книга циклу «Казки. Легенди у вигнанні», що і ліг у основу уже згаданої гри. Ці чудові історії, що переосмислюють знайомих з дитинства героїв у новому, не надто вигідному світлі, заполонять вас не на один вечір. Тільки не купіть їх випадково дітям. На цьому все. З вами був дайджест коміксів від Play.ua. У мікрофон балакала Оксана Зорка, текст писав Владислав Папідоха, а монтував усе докупи Володимир Вітовський. Діліться враженнями та пропозиціями у коментарях, підписуйтеся на нас у соцмережах та діліться цим відео зі знайомими. Поширюємо українське разом!